Атаки українських безпілотників за останні два дні паралізували три російські МПЗ, на які припадає 12% нафтопереробних потужностей Росії. Такі цифри наводить видання Bloomberg. Рязанський нафтопереробний завод, по якому вдарили дронами 13 березня, виробляє 17 мільйонів тонн нафти на рік і є одним з основних постачальників моторного палива для регіонів, близьких до Москви. За даними агентства Reuters, через пожежу завод змушений був зупинити дві основні переробні установки. Того ж дня три безпілотники здійснили наліт на Новошахтинський завод нафтопродуктів у Ростовській області. Підприємство призупинило роботу. Днем раніше внаслідок влучання дрону був також пошкоджений НПЗ, що належить Лукойлу у місті Кстово під Нижнім Новгородом. Bloomberg пише, що значні перебої його роботі матимуть наслідки для світового ринку дизельного палива. Але українські економічні експерти налаштовані не так категорично. Говорити о том, що в Російській Федерації неизбежно возникне дефіцит бензина, дизельного топлива во время весенних полевых работ или там на линии фронта, на мой взгляд, безответственно. Да, в годовом измерении Россия может не досчитаться 5 или может чуть больше, чем 5% от объемов переработки нефтяного сырья. Но ничего не мешает России в течение нынешнего года нарастить переработку сырья на других нефтеперерабатывающих заводах, поскольку и заводов, и сырья России хватает. Эксперты впевнені, що для досягнення значного ефекту такі удари мають бути системними. Если эти атаки будут продолжаться, если эти атаки будут сконцентрированы на поражении установок первичной переработки нефтяного сырья, если Российская Федерация не сможет в дальнейшем противостоять атакам неизвестных добрых дронов. Політтехнологи впевнені, ефект від потрапляння українськими дронами по російським НПЗ буде відчутним не так у Росії, як у США. Трамп, он же в достаточно экспрессивной форме, но высказывает интересы Соединенных Штатов Америки, которые заключаются, там главный принцип, это меньше платить, больше получать, вот как он требует от европейцев, платите за свою безопасность и так далее. Вот. И второй принцип, который мы должны понимать, что сильным помогают. Сильным, которые способны решать вопросы, тем будут всегда помогать, потому что сильные, они перспективные. Знаете, вот такие страны-охотники, а не страны-жертвы. Жертвам говорят много хороших, красивых слов. Соответственно, чем мы сами сильнее будем, чем быстрее мы будем эффективно переходить на военную экономику, милитаризация, чем больше будет ударов по территории России, особенно по нефтегазовому комплексу. Но вот сейчас вот мы видим, массово прилетают эти вот СБУшные дроны по НПЗ. Поэтому тем интереснее мы будем для Трампа в том числе, потому что Республиканская партия это партия реального сектора экономики. Нефть, газ, металлургия, ВПК и так далее. У день удару по Нижегородському НПЗ стало відомо про смерть Віталія Робертуса, віце-президента Лукойлу. За офіційною версією, 53-річний чоловік помер від асфіксії, покінчивши життя самогубством. Нагадаємо, що це вже четвертий за рахунком топ-менеджер Лукойла, який помер з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Він пропрацював у компанії сумарно близько 30 років.